прозвучал свисток, и он обозначил, что начался второй тайм. Скинеться, передача не приходить одразу в Грушко, підбирає, розганяється Віталій. Передача не зовсім зграбна, тут огромний. Підписований на Мороза. Розстріл, зблоковано. Заработав угловой для своєї команди. Нехороший удар, на самом-то деле, от огромного Дмитрия. Припасовались. Таланов. Увидел пространство, пробежал. А вот сейчас надо доигрывать, конечно же, Морозу. Едва-едва-едва, как говорит. Да, непогано подузит. Мещался там Таланов. Але ніхто не підтримав цю атаку, збоковано Зарицький вибив на кутовий. Тужний простріл, Лобошанський вибиває. Рушко, браться м'яч, міщиться в центральну зону. И как отбирает Мороз. Классно прочитав гру. Вирішив, що навіть і пробив. І це чуть не гол. Це чуть не гол. А небезпечно насправді дуже було. Давай, давай, Артура, давай. Дима, давай, Артура, м'яч. Ребят, 2-2 ниже. Хуже. Сердюк. Все, стоим здесь. Герасимчук. Снова Сердюк. Вытесняет, выталкивает, можно сказать, сейчас Сокер со своей половины поля. И пока что эта тактика работает. Хватит ли сил это делать постоянно? Аут, аут. Ну, навдовзі ми побачимо хвилин, мабуть, 10. Так, внимательно. Після. Рушко відпасовує. Сердюкан, не точно, передача від Артура. І ось Мороз перехоплює, відпасовує на Зарицьку. Сендер закидає вперед. Трохи не точно. М'яко кажучи. Грушко, правее, Сердюк, снова Грушко. Відпасовуємо Герасимчука. Знову пас за пасом. Передача не проходить, одразу скидка п'ятою, але трохи не точно. Все ж Кульматицький підбирає цей м'яч. Рішився на індивідуально спробувати все-таки свої дії. Зарицький. И какой момент показательный. Тут, конечно, как по книге разыграли, выдали налево. Зарицький глядя все-таки. Ну, передачу замыкает огромный. Огромный. Зарицький глядя отдал. И прошла она. Классная комбинация. Да, да. Огромный. Огромный. Дима. Поліщук забирає цей м'яч, кидає. Таланов пробиває. Зарицький отыгрывает обратно. Начинает, честно говоря, немножко выдумывать, как только начинает выигрывать Сокер. Что делать такое, я бы сказал, неправильно, а когда, тем более, City France Service старается сразу же исправить ситуацию. Огромный Дмитрий забил, повторяем тебе. Здається, зачепив за цей м'яч, але передача трохи неприцільна. Буланов відпасовує на Кульматицького, Володимир повертає назад, але не точно. А ось зараз серйозна перевірка в обороні. Таланов зміщується, простріл, Лопушанський блискучі дії в цьому епізоді, забирає м'яч. Скидка, не встигає на цей м'яч. Буланов відверто. Какой-то взяли непосильный темп сейчас, на самом деле, Сокер. Им надо как-то выжидать, я бы сказал. Вот как раз, когда нужно забивать именно City France Service, нужно выжидать. Буланов. Пасовый на Поласова. Полаз. Перехватывает Кульматицкий. Не смог продлить, отдать. В борьбе было. Немає, Таланов вирішив здалеко пробити. Ми бачимо, не дуже це продуктивно, тим не менш м'яч залишається у жовтих. Дальній закид на Посова.
намагався Владислав зачепитися, але Лопушанський тут спокійно забирає цей м'яч, одразу ж кидає на Кульматицького. Заплутався. Не похоже на Александра, но да, потерял мяч здесь. Надежен. Здесь огромный Дмитрий, но Погосов ищет, ищет свой момент. Тут на свои ворота. Кульматицький переправляє. Так близенько насправді до стійки пролетів м'яч. Такое впечатление, что готовы уже взять тайм-аут Сокер, а возможно и нужно, чтобы переждать. Ну вот еще пару минут нужно потерпеть. А City France Service продолжает делать то, что у них хорошо получается. Давить на Сокер. Лопушанский забирает свой мяч, одразу же кидает Кульматицкий, Зарыцкий. Честно говоря, не хватает человека на бровке, который бы подсказал, что нужно просто поконтролировать мяч Сокера. Так как темп в отборе вырос у City France Service, а вот именно в таком темпе долго играть будет сложно. Погосов відпасовує на Полоза. Зміщує цю метро в центральну зону, відпасовує на Слободяника. Ще ж Артем робитиме, а він далі на Полоза, удар, блоковано. Ну класно грає насправді сьогодні Лопушанський. Дуже добре. Зіграли. Удар, і знову доводиться вступати в гру Антону. Опасний такий рікошет тільки що був. Погосов. От не точно. Далеко вперед кидає. Зарицький. Вперед. И верил он, наверное, что открывая, выходит на него вратарь, сужает эту зону. Но нет, он стоял на месте у ворот. Вот именно это решение, Кульматицкого сразу в одно касание, было, наверное, все-таки ложным. Если бы обработал, было бы более продуктивно. Планов. Нас втримати мяч, не зовсім це вдається. Того не берем, Саша. Спасувалися. Тут просто на відбій грає зараз Буланов. Просто це блоковано. Кутовий для City France Service. Простріл, це знову блоковано. Кульматицький відпасовує на Зарицького. Олександр шукає, як далі продовжити. Повертає назад Володимиру. І от, в принципі, хороша може бути контратака Сокера. Але ні, класно перехоплює зараз Слободяник. Тут була змушена просто ваут відбивати. Ну, понадіжні, можна так сказати. Ваут, но понадіжні. Таланов, перехватили його передачу. Буланов. І цю передачу перехватили. А от опасно давати. Все-таки не точно, потому что именно играя пятером, приходится потом вдвойне быстрее возвращаться. А это непросто. Пушанский кидает далеко вперед. Забирает мяч. Полищук кидает на Таланова. Игрались. Тут просто заблоковано. Да, Слободянок наносил этот удар. И опять простреливает. Загружает полноценным, наверное, на 100%. Как только есть единственный шанс, сразу же им пользуются. Немножко, может, креативности не хватает в этих таких атаках. И вот шанс сейчас. Отдаст ли Мороз передач? Трошки перетримав, мабуть, мяч. Ты что, гонишь или что, блядь? Повтор, смотри. Жовту карту ще дає. Рожко спірний такий момент. Ну, валился уже на ногах Мороз, но важно то, что подталкивают периодически Мороза. И вот в том решении, которое было в первом тайме, судья не дал, а здесь дал. И это гол. Пробивает здесь Зарицкий Александр. Очень пушечным ударом. Можно сказать, порезал он эту стенку команды City France Service. Ну и, конечно, сейчас будет недовольство. 3-1, забывай, Зарицкий. Зарицкий. Потужний, досить такий постріл, і схоже там Поліщуков перекрили огляд, і він не зміг бачити саме момент удару, тому і так не зовсім зграбно діє в часі оцеїв.
Подсказывает Зарицкий, что двух мячей вполне достаточно, чтобы отыгрывать вторым номером в обороне и никуда не двигаться. Но это звоночек для City France Service, что нужно искать. Нужно искать свой шанс. Ну и, в принципе, как раз самый час для тайм-аута. Было бы непогано. Я, кстати, с тобой полностью соглашусь. Да, взяты сокер. Наверное, в полу борьбы отвлеклись на это. Да, Низаки туда, наверное. Слободяник, ты пробиваешь, сблоковано, кутовый. Зіграли, потужний удар, Лобошанський блокує. Схоже, якісь ушкодження навіть Антон отримав в цьому епізоді. По мужському місцю, скоріше все, попали. Це, звісно, в першу чергу неприємно. Нужно поприсідати, попрыгати на п'ятках. Ну, це і делает. Возможно, і зараз якраз і нужно взяти тайм-аут. Це кутовий черговий для City France Service, але не зовсім давно не скористався. Зарицький намагався тут зачепитись, вчасно повертається. Слободянин бере цей м'яч, Артем хорошу передачу за думкою видає. Зараз ледвини бійка починається. І небезпечний насправді десь момент, конфліктний. Задоволений Полос тим, що рефері зробив йому зауваження, хоча він намагався навпаки загасити конфлікт, наскільки я розумію його дії. Не, на самом деле, Лопушанский Антон и вправду на опережение играл. Грубовато на него свалили. А время можно на 100 поставить? Ну и Мороз, и Погасов отримать по жовтій карте. И еще и Лопушанскому дают. В следующий раз я удаляю. Восьмой номер. Не, на что я разборонял? Я разборонял. За что есть? Так главное количество давать карты. Так а что я сделал? Я наоборот растягивал. Я растягивал. Так как замену игрок выбежал. Так а почему ему, а этому нет? Дядя, не рассказывай, тебе говорю, что ты там рассказываешь? Я капитан, я ему скажу, что ты... Пацаны, завели прав! Матицкий. Братцы, мяч, удар. Блоковано. Рушко. Мяч Виталий. Кинутый. Высоко отвлеклись на самом деле сокер сейчас и высоко слишком встречает City France Service. А вот как раз, наверное, сейчас время взять тайм-аут. Туланов. Смещается. Скидка. Слободяника втрачає м'яч, і тут Кульматицький сам розганяється, буде бити, вчасно скорочує зону Поліщук, вибиває, далеко вперед. Був шанс четвертий положити, причому серйозний шанс. Зіграли, Зарицький далеко туди вперед, Кульматицький зачепився за м'яч, втримує Володимир. Хороша передача, Дани Мороза там є. Поліщук забирає. І одразу ж на ближнього Полоза відіграє City France Service. Тут точно треба йти в атаку, Грушко. Втримує м'яч. Ну як, під'їдає, хорошо. Зарицький. Сьогодні у нього серйозно багато роботи. Приходиться підказувати по максимуму, але він з цим справляється на ура. Мороз. Да, Низаки, Таланов перехоплює, втримує м'яч Андрій, намагається пройти далі. Виграли із Грушко, чіпився, намагається заштовхати якось. Не вдається. Батицький класно зіграв, але послизнувся. Схоже, і таке враження, що ще й відмашку отримав. Так, Герасимчука. Полас. Втримує м'яч. Передача не проходить. Герасимчук. А все, 6 хвилин, то насправді є. У City France Service аби відігратися. Побачимо, наскільки зможуть вони це зробити. Наскільки це їм вдасться. Ну, підказав Кульматицький, що пора взяти тайм-аут. 6 минут встречі залишається.
Самый как раз час хороший для тайм-аута. Все же незадоволені суддістом обидві команди. Таке, і таке інколи буває. Насправді. Ну, ми в свою чергу скажемо, що, звісно, завелись обе команди. Це вже принцип. Очень серьезный настрой от Сокера. И, конечно, стоит похлопать, что вот так они смогли выдержать 34 минуты пятером. Ну, потом, правда, шестером, конечно. Но как только шестой подъехал, как раз стало чуть-чуть полегче им двигаться. Набагато легче, потому что я этот час трошки хотя бы відпочити. Хотя бы одному, да. И плюс, как всему, все-таки, мне кажется, какая-то внутренняя уверенность у них появилась. Ну що ж, завершився тайм-аут, треба продовжувати гру. І основне питання, мабуть, цих останніх 6 хвилин, чи зможе відігратися, зрівняти рахунок City France Service. А поки що ми не бачили особливо таких ознак хороших для цієї команди. Ну а Сокер навпаки, ще міг ще один, четвертий забити. Таланов втримує м'яч. Мається пройти, якось не зачем здається. Я є справа, так, Вольчик, я є. Грушко. Через центр на Талану, то обікрав Зарицький, Кульматицький одразу ж повертає йому м'яч і майже дотягнувся, то насправді Володимир, класний шанс був забити ще, трошечки не вистачило. А треба підніматися і продовжувати гру. Скажу, яке ще мікроошкодження отримав Володимир в цій ситуації. Дуже, напевно, намагалися розіграти в City France Service. Да, ну і, можливо, це правильне рішення якраз від них, тому що выпал один игрок. Все усилия, по-моему, приложил Кульматицкий, чтобы закрыть ворота, закрыть дальнюю штангу. И очень немало сил ушло на это. Классно, скидка. Мороз проходит, пробывает. Полищук спокойно забирает. Рисунчук. Таланов. Прикрываем. Мяч. Передача не проходит. Рисунчук. Пасовує на Грушко, той грушник назад. Назад. Таланов ищет пространство, отдает передачу, она читается. И вот как раз пространство для Зарицкого. Ого, все якось, да, напевно, дочекався підкріплення, але вирішив тоді пробивати. Не знаю навіть, можливо, треба було раніше або бити, або дочекатися і вже віддати пас. Ну, але звідси з коментаторської позиції легко говорити, а спробуємо пограти. Поліщук. Портає м'яч у гору. Герасимчук. Сердюк, Артур. Почти пройшла передача. Не проходить. Мороз. Кульматицький. Ну, знайти якийсь вільний простір, але це, мабуть, вже було зайвим. Зараз спробують контратакувати City France Service. Побачимо, наскільки в них це вийде. Ну, не дуже добре, якщо чесно. Власне, перехоплення від Сердюка. Як грамотно обрати внимание, Зарицький сразу пішком пішов, щоб хоч як-то команда своя встановилась. Цей момент, на самом деле, просматривается на тоненькому, якщо так можна сказати. Нужно обратить на это внимание. Матицький, посовано огромного, Дмитро розвертається. Є, в принципі, зона для удару, пробиває. Вытас майже максимум цього епізоду, якщо чесно. І кутовий заробляє. Розстріл. Нікуди, насправді. Можна розганяти Середюк. Дається йому пройти. Трошки затисся, мабуть, в кут засильно. Лопушанський дуже грамотно грає. Але чому раніше пас Артур не віддавав? Трохи не зрозуміло. Таланов буде бити. Не на винос. Отлично грає. Дається відбуватися поки що Сокеру. Середюк. На Герасимчука. Видите, Алексей куда отыграть, играет левее. Ну это выше. Насколько чувствует ворота Антон, даже руку убрал, чтобы лишний угловой и лишний повод оказаться поближе. City France сервису все-таки был утрачен. Погасов. Да, как... ну важковато было бы достригнуть там, честно кажучи. Грушко. Я пускаю. Я есть. Быстрее водим.
Мяч втрачено, він доходить до Поліщука, той скидає на Полоза. Саша, ніж, Дмитро через центр на Герасимчука. Прошу передача. Але порушує там, схоже, правила громи. Ну, у всякому разі рефері дає свисток. І це буде штрафний. Ну що ж, хороша нагода, насправді. А часто спливає, залишається всього 2 хвилини. Да, ти обратив увагу, все таки розрив тільки появился, сразу же City France сервіс там оказався. І 5-го будуть повноцінно випускати. Таланов будуть виходити. Гасов. Є, блоковано. Ну, поки що Сокеру чудово вдається відбиватися. П'ятий, внимательно, п'ятий! П'ятий, грай, дуже грай! Таланов посове. На посове удар, рикошет. Спіною відбив Кульматіцький. Міч, це ж вийшов за межі поля. Вже рефери. Момент. Что там какие-то боссы поречные? Да, и судья просто не удалил, потому что не видел этого момента, честно говоря, и я не видел, что там произошло. Больше следовало, как за мячем. Схоже, якась там була чи відмашка. Ну, в будь-якому разі неприємне зіткнення для Кульматицького, бо він так притримує це за груди. І пусті ворота зараз. Гром не розміняється, пробиває. А чому ж пас не віддавав? Ну. Не знаю, мені кажется, це були емоції. Да і Буланов там не факт би, що замкнув дальню штангу ще й слева, і ще й під кінець цієї зустрічі. Богасов, скидка не проходить. В принципі, можна і пробивати, що воно все робить, але трошки не влучає. Ну що ж, остання хвилина вже йде цієї зустрічі. Таке враження, що 3 очка здобуде все ж Сокер. Приємне досить зіткнення. Да, жорстко друг в друга пішли. Вигрались, Таланов розганяється. Дається йому протягти м'яч, але там Полос, схоже, трохи був дезорієнтований цим рикошетом. Кутовий для City France Service. Стріл і не влучає поворотом. Полос, який неймовірний момент насправді був скоротити. Щоб відставання. Лапушанський з м'ячом пробрасує. Трохи засильно. Відкладений шестфол. Назад, назад, 5 секунд, давай! Не так багато і скоро Сокер здобуває перемогу. Так, так і є. 3-1. Сокер перемагає. Волевой тяжелый матч пятером. Всем мы их и поздравляем, конечно.